ты кинцев земли, и ты еще на море далеко, и милостивый будь милостивым, вот и куда грехи наши, и помилуй нас, о, милостивый, человеколюбный Бог еси, и тобі славу воссылаемо Отцю и Сыну, и Святому Духові, ныне повсякчас и на веки веки. Ще і ще за Україну нашу Господу помолимо. Боже великий, Боже всесильний, ми грішні діти Твої в покори сердеч наших, приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе щиру молитву нашу і подяку нашу за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші моління та прийми благання змучених сердеч наших. Благослови нашу батьківщину Україну, волю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, ласку Твою подай. Благаємо Тебе, Боже добрий, за братів, сестер наших, що на засланні у в'язничах, на тяжких роботах. Меня Сережа зовут. Толик будет чуть позже. И мучаться, за вдовить, за сиріт, за калік і немічних, за тих, що ослабли і похиртнулись у вірі, і за тих, що Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх велику, єдину Христову сім'ю, щоб усі люди, як брати на вільній українській землі, славили величне ім'я Твоє. Великий і всемогутній Боже, в руки Твої віддаємо нашу долю і долю вітчизни нашої. Ми віримо, що Ти даш нам із святій українській церкві Твоїй кращу долю і волю. А ощайна Твоїм милосердям Україна наша славитиме Тебе завжди, нині, повсякчас і навіки. Сергій! Щось принести, поїсти, попити? Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі! Доброї ночі! Мне взаимно. Тоже приятно очень. Навзаєм вітаємо вас теж.